І от я потрапила у проект такого масштабу і поділилася своїми враженнями, цією можливістю з тими людьми, хто мені не байдужий, з тими людьми, з ким я хочу бути поряд, принаймні, хоча б 5 років обов'язково. І мені чесно дивно, коли от я вважаю людей своїми близькими і готова ділитися чимось цінним. І я розумію, якщо людина не хоче йти за мною 5 років, то, виявляється, ми не такі близькі. Да? Це про дружбу, да? Про довіру. Це якийсь сильний зараз глибока думка про те, що між друзями обов'язково має бути довіра. І якщо нема довіри, поваги, то, напевно, і дружби нема. Оце я закрутила. Це те, що з чим я стикаюся зараз, да, в моїй турбулентності, в моєму аномальному зараз житті. У мене просто такі відбуваються зміни в моєму житті, такий прям квантовий скачок, ривок, і я цим ділюся з вами.